Як завжди ми кажемо, ми зберігаємо в наших фестивалях традиції сталі, і ці традиції поповнюємо якимись новинками, якимись інноваціями, як або в жанровому варіанті, або в формі побудови концертів, або в формі побудови антуражу концертів. Я обіцяю, що в нас буде три таких цікавинки, яких в нас ніколи не було ще в жодному фестивалі. До нас статус міжнародного підтверджений 6 виконавців 6 країн. У нас є Литва, у нас є Польща. Цікава жінка-виконавиця, органістка, яка є сама автором багатьох, вірніше, організатором багатьох фестивалів у Польщі, безпосередньо в Познані. Є органісткою Познанського кафедрального собору, веде передачі на радіо, присвячені органній музиці. Записала багато дисків і познанських композиторів, і польських композиторів. Я скажу, що вона в нас вперше, і про неї дуже багато чули, багато розказували, але ми ще з нею особисто не знайомі. Дякуючи підтримці, гарній підтримці і гарних у нас відносинах з Генеральним консульством Польщі в Україні і з Генеральним консулом, вони взяли на себе львіну долю організаційних питань і деяких фінансових питань, і нам вдалося запросити цю відому органістку, професора музичної академії Педаревського, Ельжбету Карляк. Також вперше у нас родина чи продовжувачі роду Надії Філаретти Фадмек, це праправнучка її, Єлізабет Радсен Тіленус Кроуфорд, та прапраправнучка Надія Вільямс, названа на честь своєї прапраправнучки. Але що цікаво, вона названа цим іменем, що і Надія Філаретовна. Що цікаво, що вони свою програму, ця група з Нідерландів, пілотували і назвали її така цікава назва — «Надія та пікові дами Чайковського». Концерт відкриття 13-го, де наш симфонічний оркестр названий такою інтригуючою програмою — «Чайковський та Дебюсі. Таємниця дому фон Мек». Тобто в нас взагалі такий детективно-музичний фестиваль буде. Будемо багато тайн відкривати. Більш детально на репертуарі зупиниться Леся Вікторовна. От я ще пару слів скажу про програму наших гостей, родичів Надії Філаретовни. Ми назвали цей вечір «Вернісаж-концерт». Сама Надя, вона фотохудожниця. Сама форма подачі цієї зустрічі цікава. Через образи створені фотообрази, уявні образи, навіяні музикою Чайковського образи. Ми узнаємо про життя і творчий шлях Чайковського, їх взаємовідносини з Надією Філаретовною, і бачимо стиль одежі, там, салонної музики. От вони, ця група продемонструє в нас такий вернісаж-концерт. Тобто вони покажуть 12 картин, створених Надією, і покажуть музичну частину. Тобто там будуть виконавці-вокалістки, вокалістка, кларнетіст і піаністка. Така міні-групка, яка покаже. Ну, разом з артистами приїдуть і мама Наді, і тато мам Наді, і чоловік Наді. Коротше, їде ціла делегація з Нідерландів. Думаю, буде цікаво. Хоча ми не знали, яка це буде програма на великий зал, але орієнтуючись вже на їх участь в фестивалях Чайковського у Кліну
і в Петербурзі, я думаю, що ми щось побачимо щось цікаве, що це, будемо бачити, будемо чути, але цікаво, що вони нам привезуть. 12-го в Браїлові буде концерт, традиційна зустріч наші в музичній зустрічі в Браїлові. В першому відділенні буде програма голландських наших гостей, а в другому відділенні знаменитий наш квартет імені Різоля, який має спеціальну програму Чайковського. От ми побачимо на цих дворінь, ті по цікавості, а ті по великому майстерності і славі цього колективу. 16-го в залі філармонії відбудеться концерт популярного секстету «Мен Саунд». Програма називається «Акапеллісімо». Цікавий проєкт. До речі, вчора вечором по Вінницькому телебаченню йшла запис їхнього концерту, десь ціле відділення. Я кусочок застав. Досить цікаві хлопці. І взагалі це ті знані. Є одна з таких аналогічних три ансамблі в країні, які дійсно пропагують спірчуелси і цікаві репертуарні знахідки. І в п'ятницю, 17 травня, фінал концерту. Я кажу, що ми вже закінчували наш фестиваль і великими балетними спектаклями, і оперними спектаклями, і військовими бендами, а от джазу в нас ще в кінці не було. То в цьому році в нас закінчує наш фестиваль, хедлайнер фестивалю, єдиний в Україні державний академічний оркестр радіобенд Олександра Фокіна. Дійсно, це концерт унікальний. Колектив унікальний, ціни поставив унікальні. Тепер нам треба чекати унікальність вражень нашого глядача і слухача. От коротенько, крім цього, в нас в фестивалі бере участь наш новонароджений, ще свіжий, ще теплий колектив. Це камерний хор Леонтович Капелла, молодий, ще тільки другий місяць, як виходить на професійну сцену, але вже з такими замашками метрів. Я думаю, десь традиційно ми розраховуємо на 19, 20, 22 концерти в рамках фестивалю. Це 7 концертів вечорів музики в самій Вінниці і 14 вже оголошених і 14 концертів в районах області. Це, вважайте, в 14 районах області будуть наші колективи. І в дальніх районах Чечільник, Ямпіль, і Піщанка, Крижопіль, і Могилів-Подільський, і Хмельник, і Німіров, і Гайсен, я казав вже, і Бар, і Жмеринка. Багато ми охватили районів. Не знаємо, як у нас все це вийде, але досвід є, люди знайомі. Що мені цікаво, що крім того, що завжди наш фестиваль проходить під орудою нашого керівництва області і міста, ми вже до цього звикли, але нас тішить, що ми з кожним роком до фестивалю залучаються нові друзі, нові меценати, нові люди, які, в принципі, на цьому нічого не заробляють і навіть широкої реклами, широкого авторитету теж, тому що все-таки фестиваль класичної музики, і він не такий помпезний, як це робиться в великих фестивалях естрадної, популярної музики, але все-таки я хотів би сказати і подякувати, я вже говорив, і консульству генеральному, який є у нас, наш в підтримці групі, і фонду Володимира Продюса, який вже на протязі 10 років є постійним меценатом нашого фестивалю, і концерн «Поділля», і
наша золотоносна фірма «Мальви», яка спеціально готує золоті і срібні знаки для наших гостей, для почесних гостей фестивалю. І ми щиро їм вдячні. І в нас з'явились не тільки депутати Верховної Ради, народні депутати наші, які сьогодні допомагають нам, це і Кучер, я думаю, що і Хмельницький, Юрчишин. І, ну, і Юрій Юрійович скаже більш детально, якщо будуть питання по районах, які конкретно саме, але і наші обласні депутати обласної ради сьогодні вже, ну, Лариса Білозір, у нас вона вже другий рік, так як керує в цьому році Вацак, вирішив засвітитися і зацікавитися фестивалем, теж допомагає в організації і з матеріальної сторони по прийому окремих виконавців і колективів. Усім відомо, усі знають, власне, на цьому базується ідея фестивалю, що Чайковський і фон Мек протягом 14 років дружили, переписувалися, листувалися, що вона була його благородним меценатом. По суті, вона врятувала генія Чайковського для світового мистецтва. І дійсно ми їй завдячуємо. Але мало хто знає, практично ніхто не знає, що баронеса фон Мек також, можна сказати, відкрила світові ще одного музичного генія, саме Клода Шиля Дебюсі. Адже іще до того, як він став відомим композитором, іще до того, як він навіть отримувати почав професійну музичну освіту у консерваторії, він був, скажімо так, гувернером при дворі баронеси фон Мек, який акомпонував їй, вони грали у 4 роки, який займався фортепіано із її дітьми і потім навіть мав сміливість, дерзновення просити руки її доньки Софії. На жаль, чи на щастя, не знаю, цей шлюб не склався, але є ось така цікава історія і таке поєднання, зв'язок між Чайковським, між Дебюсі і між баронесою фон Мек, ім'я якої, власне, їх і поєднало ось у цій програмі. Другий день фестивалю. Вже сказав Анатолій Іванович, що це унікальна подія для нашого фестивалю, і для нашого міста, і, власне, для нашої держави, адже дійсно до нас у гості їдуть пряма спадкоємиця баронеси фон Мек, її праправнучка Надя Вілемс. У своїх інтерв'ю вона розповідає про те, як іще, коли вона була малесенькою дівчинкою, її мама розповідала їй, що якби ось не революція в Росії 17-го року, то вона б зараз також жила б у Росії і була б принцесою. І ось Надя усе дитинство приміряла якісь такі мамині наряди і мріяла про те, що вона може бути російською принцесою і так далі. І ось коли вона виросла, вона, досліджуючи історію своєї такої шляхетної родини, оце все надихнуло її на створення ряду жіночих портретів. Вона фотохудожниця, Анатолій Іванович вже про це сказав, які основані, якби так, за їх основу взяти портрети російських художників 18-20 століття. І її колекція – це така як алюзія на ці портрети. Це не їхні копії, але там можна якусь таку схожість знайти. І що вона додавала у ці портрети? Ось так тут навіть на афіші це видно, де сама Надя Вілемс в образі це ось тут. Знайдете, так? В образі вас такої... Вас не бачили ці? Чи? Дами 19 століття. Значить, на усіх цих жіночих портретах крізь спідницю проглядають під таким легким муаром, дайте договорити, джинси. Джинси. Спочатку цього не видно, але коли ти вже знаєш, то можна подивитися, що там дійсно джинси. Цим вона хотіла натякнути на те, що от Голландія, де вона народилася, де вона живе, вони були західним світом для Радянського Союзу колишнього, так, тепер для країн СНД. От тоді, у 80-ті роки, коли вона ще була малою, і коли вона ось про це все слухала, ці такі напівказкові історії про історію своєї родини. Дійсно, це буде концерт. Все не розказую, не прийдуть на концерт. Прийдуть, тому що особисто вона розпочинатиме концерт, розповідатиме якісь фрагменти із життя своєї шляхетної родини і своєї прапрапрабабусі. Середа, 15 травня, на сцені академічний камерний оркестр. Я буду ілюстратором. Оркестр Арката, як дівчата, які на боксі таблички носять. Арката – це піонер і постійний, незмінний учасник нашого фестивалю цього разу.
вони виступатимуть під батутою уже знаного і улюбленого вінничанами диригента, аргентинського диригента Раміро Арісте, який, що дуже цікаво, розмовляє українською мовою і поєднає танго. Да. Програма так і називається «Прогулянка і загублене танго», і ідея, і сама програма належить нашим гостям, ось цьому тріо львівському, це заслужений артист України Назарій Пилатюк, такий досить відомий український співак, знову ж таки, скрипаль, перепрошую, нової такої молодіжної генерації, який є лауреатом цілого ряду престижних передових таких конкурсів. Разом із Назарієм приїжджають його друзі і давні колеги. Підкажіть мені, Петро Довгань, піаніст зі Львова, це, до речі, також викладач Львівської консерваторії і музичної академії, і Антон Супіга, гітарист-композитор. Його твори, до речі, також будуть звучати у цій програмі. Програма, зрозуміла, присвячена танго, одному із, чи, мабуть, найпристраснішому танцю. І вона об'єднала, дуже так, знаєте, тонко пов'язала композиторів, починаючи із епохи бароко і закінчуючи абсолютно сучасною такою напівавангардною музикою. І знову ж таки ми у своєму прес-релізі говоримо про те, що справжнім майстрам, віртуозам підвладна і академічна музика, і фольк, і джаз. Усе це, і такий гарячий темперамент, і віртуозність, професіоналізм, і блискучий смак ми побачимо на сцені філармонії 15 травня в програмі «Прогулянка і загублене танго». Четвертий фестивальний день, 16 травня, yeah. Проект «Акапеліссімо», «Секстет Менсаунд». Тут, мабуть, не знаю, що додати і розказати, тому що це дійсно найпередовий вокальний бренд України, цей колектив, який знають далеко за межами нашої держави, який просто є незмінним учасником найпрестижніших, найвідоміших акапельних фестивалів у світі, які озвучують відомі мультфільми, рекламні ролики, голоси яких уже, знаєте, просто впізнають, які самі по собі є брендом, таким лейблом, які колектив є засновником єдиного на просторах просторах СНД фестивалю акапельної музики Vocal Zone, такого унікального явища. І власне програма знову ж таки складатиметься із абсолютно різних їхніх немає. Абсолютно різних їхніх альбомів, різних програм, і починається від класичної музики, закінчуючи українськими народними піснями і саундтреками до фільмів. Буде яскраво, цікаво і насичено, і дуже сучасно. І останній день – це така, знаєте, родзинка в еклектичній програмі нашого фестивалю, тому що це саме що не є джазовий колектив нашої держави. Я б сказала, що це міжнародного формату і стандарту колектив радіобенд Олександра Фокіна, який... В принципі, це оркестр солістів. Сам, так, який сам про себе заявляє, що йому вдалося вивести український джаз на просто безпрецедентно високий рівень, який себе позиціонує одним із кращих джазових колективів світу, не тільки України чи Європи. Їхня оця програма «Діджаз Continuation» представляє собою таке двогодинне нон-стоп музичне шоу. Це танцювальна програма, передусім орієнтована на такого молодіжного глядача і слухача, і, власне, це такі суперсучасні, суперкреативні авторські аранжування джазових хітів, естрадних хітів, усім знайомих якихось мелодій, де один трек змінює інший, один соліст іншого, вокалісти і інструменталісти змінюються на сцені, і таке, знаєте, випробуване уже багатьма українськими і світовими турне-шоу, яке нарешті доїхало до нашої Вінниці. Гадаю, що це, знаєте, не просто вдача для нас із вами, а навіть честь потрапити на ось цей концерт. Тому запрошуємо, він відбувається саме напередодні святкування Дня Європи у Вінниці. Відбувається під патронатом і на запрошення міського голови Сергія Моргунова. Ми будемо раді бачити його особисто у нашій залі і, звичайно, кожного вінничанина, адже у Вінниці є своя така збалувана, вихована джазова публіка. Уже так. Ми ексклюзивно запросили з Києва два квартети, спеціально по районам області. Це перші квартети нашої України, квартет імені Ризоля.
баяністів та вже вам знайомий квартет «Київ», квартет гітаристів. Також по районам буде, вже, як Анатолій Іванович говорив, буде наш молодий хор, капела «Леонтович». І я хочу вам так, щоб ви знали, хто підтримує нас по районам, зробити такий перелік. Гайсин Гук, Анатолій Гук, це мер міста Гайсина, прогресивний такий мер. Я вам скажу, такі райони, як Гайсин, Ладижин, Бар, Жмеринка, Хмільник, Немирів, вони вже традиційно, вони вже знають, що в травні, вони вже на багато років проводять цей фестиваль разом з нами, і, як кажуть, там без всяких проблем. Ладижин, мер Валерій Коломійцев, Бєршать і Тростянець під патронатом Кучера Миколи, народного депутата України, Могилів-Подільський, Ямпіль, Чечільник, Піщанка, Крижопіль. Вперше нам таку підтримку запропонував Геннадій Вацак. Хмільник, народний депутат України Петро Юрчишин, Жмеринка Анатолій Кучер, мер міста Жмеринки, наверное, всі знаєте. Бар Артур Цицюрський, мер, теж вже не вперше підтримував цей фестиваль. І Немирів Віктор Качур. Дуже приємно, що вже другий рік поспіль серйозно займається цим питанням і Світлана Володимирівна Продіус, директор фонду Продіуса, і Світлана Миколаївна Дмитренко, наш затишок, готельний комплекс. Просто молоді, но цікаві люди. От ми їх так намікнули ласково. А вони серйозно займаються. В минулому році, тобто, не було ніяких проблем. Я ще раз підтверджую, що цей слоган, як ми кажемо, нашого фестивалю, «Два крила» – талант Чайковського і благородство Надії Філаретни Фадмек, тобто творець і меценат, воно хоч і не так широко, але все-таки в Вінниці вже теж має свої традиції.